Я радий вітати нашу гостю. Це Вікторія Кулик, представниця Батьківської ради Львівщини. Доброго вечора, пані Вікторія. От уже на носі 1 вересня, всі до нього активно готуємося, особливо батьки і діти, які повинні йти в школу, а також вчителі. Розпочнемо з ініціативи цієї. Чому батьки проти, аби чиновники, високопосадовці та інші відомі люди, які зазвичай приходять на лінійку на 1 вересня, цього року приходили? З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу, і Батьківська рада Львівщини вже не один рік намагається цю ініціативу, скажімо, просунути. І батьки дійсно проти, і зараз їх з'являється все більше і більше, активно долучаються з тим, що, в першу чергу, ми вважаємо і більше, що це не є майданчик для піару жодного з чиновників. Їхні, дії і їхні можливості можуть бути виконані у їхніх кабінетах, у сесійних залах, де вони мають можливість, доказати те, що вони допомагають школам, допомагають дітям, де є, в більшості шкіл є надзвичайно багато проблем, і освітяни багато на що закривають очі, і зараз от відбуваються, об'їзні, ще не всі завершені, не підписані комісії, не всі школи пройшли, тому що є багато проблем, на які треба звернути увагу, чиновникам, а не, 1 вересня – це свято для дітей, для вчителів, для батьків, але аж ніяк не для майданчик для чиновників, для їхнього, Це десь таке так, питання, таке всіх нас зачіпає, бо от я зараз запропоную моїм колегам вивести на екран один шматочок відеоролику. Це, якщо я не помиляюсь, було у 2015 році у Львові. Один з депутатів від Львівщини зробив добру справу для школи. Так, там кілька було добрих справ, які він зробив. І от там керівництво навчального закладу чи хто прийняв рішення, що треба від імені дітей, від імені батьків, від імені навчального закладу подякувати йому за це. Як воно виглядало, пропоную подивитися. Хочу подякувати пану Богдану за те, що відгукнувся на наше прохання і замінив нам старі вікна на теплі, сучасні. Зараз у нас в класі світло, затишно і дуже-дуже тепло. Дякуємо! Повертаємось до студії «Правди наживо», де продовжуємо обговорювати тему підготовки до нового навчального року та те, чи варто туди приходити нашим чиновникам і політикам. Вікторія Кулик, представниця Батьківської ради Львівщини, наша гостя. Ну, такий відеоролик – це Богдан Дубневич, депутат Львівщини. Зрозуміло, що тоді мої колеги робили сюжети на цю тему, і йшлося десь про те навіть, що, зрозуміло, пан Богдан, напевно, не змушував когось це робити, так, він допоміг, але от така ініціатива з'явилась, подякувати йому. І тоді, якщо не помиляюся, то теж управління освіти місцеве розпочало якусь службову перевірку, тому що залучати дітей до таких речей, найперше, некрасиво, правильно? Ці дітки в першому класі чи в другому, вони, напевно, не мали власної свідомості сказати, що треба подякувати. От чи дійсно такі речі стали причиною того, що тепер не хочуть бачити чиновників і політиків на 1 вересня? Саме так і є, власне кажучи, я думаю, що діти взагалі не повинні в такому участь приймати, вони не розуміють, що відбувається, вони приходять в ейфорії навчатися, і ясно, що вони повинні прийти в хороший, облаштований клас, всі умови, які повинні бути для дітей, але аж ніяк це не мають, робити, так, на показ і так відкрито, показувати свою спонсорську діяльність. Все ж таки наголошую, що для цього є відповідні органи і відповідне фінансування, яке повинно відбуватися, яке, на жаль, зараз, як ми маємо таку проблему, що виділяються, як ми знаємо, кошти на приватні установи і немалі кошти. І, в принципі, Батьківська рада готова всім бажаючим. Це дошкільні навчальні заклади, якщо не помиляюсь, приватні, так? Так, дошкільні. І в принципі, це не є правильно, тому що багато шкіл потребує дійсно і капітальних ремонтів, на які не виділялося. Якщо я, наскільки я знаю, тільки останніх 3 роки, нібито управління освіти може там якісь виділяти кошти, при тому, що... Так, дивіться, від теми того, хто 1 вересня повинен приходити до школи, зараз перейдемо взагалі, як триває та підготовка. Анонс для наших глядачів. Наступного понеділка на телеканалі НТА в інформаційній годині «Правда наживо» стартує спеціальна рубрика, вона матиме назву «Школа. Зворотній відлік». Ми будемо показувати те, як відбувається ця підготовка, чи всі школи і навчальні заклади дошкільні готові до того, аби приймати діток і, навчати їх того, що повинні навчати, а також про те, напевно, як ця підготовка
підготовка триває в батьків і дітей. Тому пропоную стежити вже з понеділка, 19:00, традиційно стартуємо в цей час. Ну і має бути цікаво. І до теми підготовки тут. Десь зробимо таку, напевно, є поняття передісторія, ми десь передісторію майбутню розкажемо, і аби ми знали, як журналісти, куди треба їхати, де є проблеми. Отож, пані Вікторія, де нині є навчальні заклади в Львові та Львівщині, та на Львівщині, в яких ще є проблеми з підготовкою до нового навчального року? Ну, скажімо так, я не є в комісії у всіх школах. Безпосередньо я приймаю у своїй школі, в якій я виросла, закінчила, яку я, з Бріховича, де я виросла. Ну, виросли і... теж в школі росли. Так, так, і в школі росла, безумовно. Я є якби в цій комісії. Наша перша комісія була не підписана, оскільки, направду, є багато проблем у школі, і батьки, скажімо, звернулися до батьківської ради Львівщини, самі ініціювали практично такі і звернення, скарги до того, що бракує класів, бракує, скажімо, і парт, ну, багато чого робиться за свій кошт. Батьки дійсно замучилися це, скажімо, брати на себе. Тому от прийшла комісія, прийшли батьки, зважаючи на цей, можливо, трошечки резонанс, тому що батьки дійсно зараз не мовчать і дуже вдячні їм за те, що вони долучаються активно. І наша школа не була, одна з шкіл, яка не була підписана, і буде наступний, десь в кінці місяця, можливо, навіть понеділок, наступний виїзд. Обіцялися, що якби все буде зроблено і школа буде, акт буде підписаний. Багато, я знаю, де були підписані з порушеннями. Ми можемо надати, знову ж таки, в нас на нашій сторінці є всі звіти з фотографіями, де, направду, є порушення, але підписувалися з порушеннями. Ну, я знаю, що після цього, можливо, будуть якісь ще дії з боку тих, хто повинен їх прийняти. Так. І все ж таки активно будуть якось вирішувати ці питання, бо їх, направду, є багато. А ваша школа, це, як вона називається, правильно? Це Бріховицька 41-ша школа. 41-ша школа. Вона так. Також в порядкуванні міста Львова, так? Так. Тобто, виглядає цей процес так. Школи готуються до нового навчального року, приїжджає спеціальна комісія з управління освіти, наскільки я розумію. Так. І вони там вже ставлять своє так ствердне та, що от школа готова. Ваша школа не готова. А яка там основна проблема, крім того, що не вистачає парт, за мало класів? Тобто, кількість учнів є великою, на кожного з них немає відповідного місця, так? Ну, у нас, скажімо, взагалі наша Бріховицька школа досить така легендарна, вже стала тим, що 2000, якщо я не помиляюсь, 13-му взагалі хотіли її закрити через те, що було мало дітей. Мало дітей було через те, що більшість забирали зі школи, тому що були неналежні умови, є навіть і відео, різні докази, ну, як воно все виглядало насправді. І хотіли закрити, але за спротиву батьків, ініціативних груп, Батьківської ради Львівщини з'явився осередок, активно почали долучатися і, ну, скажімо так, люди не дали цього зробити. І помаленьку ніби почали, ну, зараз у нас дійсно є чим, скажімо, прогрес, зараз будують школу у нас, яка за, там, скажімо, за незалежності України кажуть, що це перша школа велика, яка масштабне таке будівництво. Ну, але, як я вже казала, це, мабуть, велика компенсація за ці роки, коли діти, направду, не мали дійсно, ну, скажімо так, немає спортивних майданчиків. Один зараз, правда, ну, також, по-моєму, другий рік його встановлюють. Спортзалу, там була проблема в великій школі, бо в нас їх дві, з їдальнею. Також в малій зараз, яка не пройшла комісію, також є такі досить проблеми з глобальні. Ну, не вистачає класів, не вистачає місця, батьки купуються за свої кошти. Ну, така, скажімо, проблема, яка є в більшості шкіл. Вікторія, от ви кажете, батьки купляються за свої кошти. Пам'ятаю, вже кілька років, це вже не до теми підготовки, а до теми ще 1 вересня, кілька років ведеться таке обговорення активне про те, чи треба дарувати квіти, для прикладу, вчителям на 1 вересня, тому що, наприклад, в класі дітей 25, стандартний клас, та загалом, якщо це сільські школи, то вони ще більш переповнені. І от там, принаймні, частина, 50% точно принесуть. Ну, там, я знаю, що так, принаймні, говорили, коли я ще вчився, та, що там вчителька собі вибирає найкращі там 3-4 букети, а решту всі десь там викидають по смітниках, чи де вони валяються. Чи треба нести вчителям квіти і взагалі що робити на 1 вересня, що треба нести? Давайте так, десь підведемо до питання. Як ви вважаєте, як мама? Знаєш, у вас також донечка, так, іде так, в перший клас. Ні, моя донечка, ці вже 13 років. 13 років, то щось я клас. Вона йшла не поінформований добре. Перший клас вона йшла, власне, в Бріховицьку школу, але за відсутності належних умов і маючи мені можливість її навчати у Львові, я її змушена була перевести. Ну, ви квіти купляли? Ну, так. Ви купляли?
Ну, скажімо так, такої, якби хтось когось там змушує, я думаю, що це ініціатива батьків багато. Ні, безумовно, то ж йдеться та, що це батьки самі. Ну, багато дійсно ініціюють і самі батьки, які там, навіть, скажімо так, батьківські активні комітети є батьки, які кажуть, треба це, треба то, натрапляють зараз вже на якісь спротиви. Ну, я вважаю, що це кожного індивідуально, мені важко сказати. Я, наприклад, у мене дуже хороша вчителька, я готова їй подарувати букет квітів, тобто моя думка. А що дарувати? І чи треба щось дарувати? Там, тому що от, я знаю, що правило для вчителів і для викладачів в вищій школі є таке, не повинно бути улюбленців в школі, так? Тобто всі тут однакові діти, наприклад, їх є 25, до кожного ставлення має бути одне і те саме. Але самі вчителі, викладачі говорять про те, що, наприклад, є діти, для прикладу, які більше тягнуться до знань, вони десь більшу симпатію викликають у вчителів, викладачів. Є батьки, які вміють зробити так, щоб викладач більш лояльно ставився до того чи іншого учня за рахунок тих, наприклад, там маленьких сюрпризів. Та чи треба це робити, якщо такі випадки є, чи треба це викорінювати? Ну, я думаю, що на сьогоднішній день так, тому що і так батьки, ми таке мінімальне опитування проводили, витрачають на підготовку до школи від 2,5 до 4 тисяч гривень на те, щоб тільки дитину, скажімо, спакувати, зібрати всі необхідні одяг, речі, там, форми, все до школи. Ну, це є витрати батьків, які... Це тільки початок, коли дитина переступає поріг вже класу школи, відбуваються батьківські збори, і далі на них це є, скажімо, продовження цих всіх... Ну, фінансових якихось потреб там класу, школи, вчителя і так далі. Ну, а за квіти, я не знаю, мені здається, що це кожного індивідуальне. Я десь тут теж не погоджуся, тому що я вважаю, що це свято, яке треба запам'ятовувати. Це свято, яке в житті буває в кожної дитини в школяра раз в рік, тому що раз в 13, раз в 14. Напевно, треба якусь свою вдячність проявляти вчителю, але тут десь більше ведеться до того, чи потрібно стільки тих букетів дарувати. Можливо, щоб було об'єктивно, це першокласникам і випускникам, які вже тільки йдуть, і ще не знати, як вони будуть, скажімо, на якій вони будуть стадії навчання там, і як вони будуть себе проявляти. І 11-класникам, які вже закінчили. Це безумовно, вже тоді та, вже такий час. І, в принципі, вони як від себе можуть подякувати. Добре, у нас така сьогодні змішана, говоримо про все. Про все, але про все важливе. Про школу, бо це дійсно важливо. Знову повертаємось від теми 1 вересня до теми підготовки до 1 вересня. Школа в Брюховичах проблемна, є питання, не поставили ще оце ствердження так, вона ще не готова до нового навчального року. А загалом ситуація. Ну, я знаю, що Батьківська рада Львівщини, вона об'єднує дуже багато батьків з різних шкіл, і не тільки шкіл Львова, але шкіл Львівщини загалом. Де ще є проблеми і які ці проблеми найчастіше? Ну, ти казав, що ваші школі, там, наприклад, майданчики спортивні, там парт не вистачає. А що ще є, ну, де потрібно доопрацьовувати і допрацьовувати? Ну, наскільки я знаю, якщо я не помиляюсь, це була 62-га школа. І загалом у всіх школах є проблеми з освітленням, з капітальними, власне, ремонтами. Тому що в більшості, в 99%, там якісь косметичні побілки і так далі, парти купуються за кошт батьків. Власне, ні електрику, ніякої такої глобальної, глобальних ремонтів батьки не можуть робити, і не всім це під силу. Як вже, ну, я також сперечалася там з одним з освітян, що чому дитині батько чи мати має можливість купити парту за 500 гривень, чому б цього не зробити? А я кажу, якщо інша мама і там батько не має можливості, діти повинні бути в рівних умовах, а не один сидить, грубо кажучи, в хороших умовах і на нормальній парті, а інша дитина... Ну, не може собі цього дозволити. Є різні випадки і ну, все ж таки... завданням освіти нашої є забезпечити власне, дітям ці умови, а не те, щоб мама там привела до школи. Це тоді батьки навчають дітей, а не країна, в якій вони ростуть. Так, і власне я вважаю, що вернемося до, напевно, нашої основної, що чиновники мають, власне, не... скажімо так, бути присутні на першому дзвонику для того, щоб розказувати там про свої якісь особисті досягнення чи допомогу, а про сидіти і займатися своєю справою. А перше вересня лінійка має бути, але для дітей і для вчителів. Ну, зрідше, коли говорять про 1 вересня, згадують дошкільні навчальні заклади, тому що і влітку також дітки, там, батьки дітей приводять, коли вони працюють. Але ситуація в Львові складна в тому плані, що в нас не вистачає місць в дитячих садочках. І ми знаємо, що десь там відкриваються нові дитячі садочки, групи ремонтуються, там десь дітки переходять з садочків в школу, місця звільняються. Є проблеми з цією електронною чергою, яка була в місті. Станом на тепер, бо ми це питання піднімали, пам'ятаю, в цій студії, в мене вже були гості, теж представники, якщо не помиляюсь, навіть вашої батьківської ради, ми вже про це говорили. Станом на тепер, чи щось покращилось, для прикладу, в перед початок 1 вересня?
Ну, я знаю, що почали вивільняти приміщення, які були. Ну, я не знаю на за всі садки. Ця інформація, знову ж таки, є в нас на офіційній сторінці Батьківської ради Львівщини. У нас от наші активісти більше займаються дошкільними. Вивільняти ніби приміщення для нових груп, для того, щоб створювати нові групи. Наскільки воно буде швидко і продуктивно, наразі важко сказати, тому що, як ми бачимо, що дійсно електронна черга просувається не так, скажімо, як би воно мало бути. Тому все-таки залежить, мабуть, також від чиновників, від фінансування, наскільки швидко вони вивільнять приміщення. Навіть в нашій школі, от Брюховицькій, ну, я вернусь до школи, було приміщення ощадкаси в приміщенні школи, як це незаконно, ми знаємо, бо це не має відношення до навчального освітнього процесу. Ну і також, напевно, 80% садків і шкіл, де були такі приміщення, які зараз помаленьку ніби вивільняють, а наскільки буде фінансування від міністерства надходити, наскільки вони вчасно зроблять оці всі заклади до того, щоб діти могли навчатися. Мені важко сказати. Дуже часто апелюють до того, що от наші чиновники повинні це робити. Коли нашим чиновникам, беремо, йдемо далеко, то Львівська міська рада від Винниченка до площі Ринок теж не так далеко. Коли кажете представникам управління освіти про те, що от є така проблема, на неї треба зреагувати, і ми, як Батьківська рада, активно за тим стежимо і хочемо, щоб ви реагували. Чи є ця реакція, в скількох випадках, для прикладу, з 10 вона є, і чи потім те, що батьки хотіли бачити в кінцевому результаті, їх задовільняє? Ну, мабуть, ці питання більше треба задати нашій голові Батьківської ради Олені Пономареві, яка, в принципі, більш тісно спілкується з освітянами. Недавно в нас відбувалися в Личаківській райадміністрації збори, де ми виносили, скажімо, на загал, були представники управління освіти, на загал багато питань. Ну, якісь питання ніби рухаються, якісь стоять, скажімо, такі непохитні і... Наразі конкретних відповідей немає на всі запитання, які в нас виникають. Саме більше, що турбує, от я ще раз хочу звернутися до фінансування приватних закладів. Тому що, направду, це вони і так приватні, вони і так фінансуються батьками, плюс чомусь виділяється дивно, виділяються на це кошти і немалі. А от, власне, ці установи, які потребують, про це замовчується і якось закривають на то очі і не хочуть йти на зустріч, ну, не чують нас. В тому плані освітяни не чують, і були дівчата і на сесії, і було декілька також, напевно, і у вас тут була також розмова про це, якби результату немає. Приватні навчальні заклади – це про дошкільні, де мова, як ми вже зазначали, садочки приватні. І ми в цій студії вже казали, що не всі батьки собі можуть це дозволити, бо не всім так. Це по кишені, а там ціни насправді дуже високі, ми це розуміємо. Якщо беремо сьогодні Львів і інші українські регіони, бо батьківські ради є в багатьох, я знаю, містах, і десь навіть, можливо, об'єднання колись буде всіх батьківських рад в одну єдину потужну структуру, яка буде, віримо, боротися за права наших дітей і десь робити все для того, аби освіта стала якіснішою. Як там ситуація? Тобто там в порівнянні зі Львовом, наприклад, ситуація гіршою, кращою, чи, можливо, це знову ж таки залежить від того управління, яке курує питання в тому чи іншому багато регіоні? Багато дійсно чого залежить від місцевих, на місцевому рівні чиновників. Недавно, ми знаємо, в Трускавці була така досить теж історія. Винеслися на загал, де також мама звернулася до Батьківської ради Львівщини, і була також і сюжет про те, що також дуже було багато таких нюансів, просто що... Ну, яких? Розкажіть. Ну, ми це щось не робили, ви нам розкажіть так коротко про те, щоб ми розуміли, про що йдемо. Ну, в першу чергу це були побори, постійні побори про те, що батьки вже не могли мовчати і вже просто переходило, наскільки я знаю, такі межі, що батьки робили. Я боюсь просто когось образити або в чомусь помилитися, але це також є все на Батьківській раді Львівщині на сторінці, що, ну, навіть взяти так, що батьки робили майданчик футбольний, скажімо, таке поле міні-загороджене, а керівництво школи здавало його в оренду в той час, коли діти не могли там займатися. Ну, це таке з того, що я найбільше запам'ятала, бо зазвичай в всіх школах проблеми одні й ті самі – ремонти, парти і такого свого роду
Ну, треба. Якщо такі випадки є, про них треба говорити на загал, бо ми знаємо, так, що якщо питання стає питанням суспільного резонансу і громадськість якось за нього береться, а рівень громадськості у нас виріс за останні кілька років, це десь можна виправляти. Ну, загалом чекаємо і бажаємо вам, щоб вашій школі поставили це ствердне так. Ми і діти також вже надіємося першу, на це. Та, і діти вже 1 вересня пішли до школи з букетами, ті, хто в першому класі, ті, хто в 11-му, а там вже решта хай вибирають, як хочуть. Вікторія Кулик, представниця Батьківської ради Львівщини, наша гостя сьогодні. Дякую вам за розмову. Ми говорили про підготовку до нового навчального року, про те загалом, що треба з собою брати на 1 вересня. І ще раз роблю анонс, що вже з понеділка в нас стартує спеціальна рубрика в інформаційній годині «Правда наживо», яка буде мати назву «Школа зворотній відлік» про підготовку до навчального року та ті проблеми, з якими, власне, ми стикаємося.